хто така людина та чому вона є цінністю. Саме про це поговоримо з Юлією Гончар, керівницею Центру психологічного здоров'я та травматерапії «Форпост Хелп», кандидатки психологічних наук. Я дуже рада бачити вас сьогодні в нашій студії, пані Юлію. І справді людина – це цінність велика. І у чому її найважливіша цінність в нашому житті, от зараз, у сучасному? По-перше, добрий день, так дякую вам за запрошення, дякую, що ви підіймаєте важливі теми в суспільстві. І коли ви звернулися до мене з цією темою, то і перше, що приходить на ум, то це якесь поняття такої самоцінності, самооцінки, достоїнства, гідності, так, людини. І тут важливо, мабуть, розграничувати якось. Тому що самооцінка – це таке поняття, яке дуже розпіарене, мабуть, і це найтака популярніша, мабуть, психологічна категорія. Але самооцінка, вона відрізняється тим, що це оцінювальна категорія, так? Оцінювання себе. Так, як людина оцінює себе, свою поведінку, свої успіхи, свої досягнення. І воно співвідноситься з тим, як суспільство так ставиться до людини, до її успіхів, якісь шаблони суспільні, на які ми рівняємося. Так? Але це така нестабільна річ. Є інша категорія, яка називається самоцінність. Так, самоцінність – це все інше. Це як людина ставиться до самої себе. Так, як людина вважає, чи заслуговує вона на повагу, на увагу, на любов. Тобто це така фундаментальна річ, на якій складається вся суть особистості та те, як людина спроможна керувати своїм життям. Це, мабуть, таке головне поняття так у житті кожної людини, коли вона взагалі, відштовхуючись від нього, може або успіхи в своєму житті створювати, або навпаки впасти. І впасти так низько, що потім дуже довго доведеться підхопитись і виходити з цього стану. Насправді зараз все змінилося, мабуть, у сучасному житті, бо такі поняття, як терпимість, толерантність, можливо, там повага до інших людей, вони трошки відходять на задній план. І де в кого, звичайно, ці цінності сформувалися ще в дитинстві. А наше сучасне життя, воно так якось повертає і так складається, що цими поняттями, особливо останнім часом, ними почали нехтувати. Я от вас як психолога хотіла запитати, насправді, як ви вважаєте, чи так і є зараз у сучасному житті, і з чим найбільше може бути пов'язане ось це ставлення до людини, її зневага, її знецінення? Мабуть, те, про що ви говорите, це є така категорія гідності і достоїнства людини, так? Це щось, що не є тим, про що ми говорили до того, то це не самооцінка, це не самоцінність, це не пов'язано якось з оцінювальними категоріями. Це таке право людини при народженні. Так? То це те, що людина має. Так? Це опора на державу, опора на якусь таку справедливість, опора на права, яке людина може мати. Так, і коли в суспільстві відбуваються такі, трошки там хаос, незрозумілі процеси, якесь реформування, то суспільство неустатковане. Так, і тоді дуже хочеться на щось спиратися, але дуже важко знайти цю опору. Тому може здаватися, що гідність нібито також попрана. Але якщо більш детально торкатися цієї теми, то, мабуть, ми повинні торкнутися теми психотравми, так? Що відбувається, коли це достоїнство, ця гідність, вона нібито руйнується. Так? Що відбувається? Людина нібито стирає свої кордони, або не так навіть, або їй стирають ці кордони. Коли є якесь насильство, так, фізичне або психологічне, коли людина відчуває якісь страждання, так, то
немає вже тієї самоцінності, вже немає тої відчуття цілісності. Так? Бо це є якісь межі, бо людина не розуміє, що відбувається. Дуже важко за себе постояти, так, коли не можна нічого зробити. От справді, коли не можна нічого зробити, чим це може загрожувати самій людині, наскільки це глибоко, наскільки це важко переживається самою людиною, і що потім вона може зробити з цим? Чи може вона себе відстояти якимось чином, навіть якщо немає в неї такої можливості фізично це зробити? Так? І як вона може триматися взагалі? Ну, якщо на такому, мабуть, більш зрозумілому контексті пояснити, то ми, мабуть, стикаєтеся в студії з людьми, які там дуже хвилюються, так? Або коли це такі межові переживання, так, то у людини може там тремтіти руки, так, або там тремтіти голос, там може там трошки захльобуватись дихання. Так? Але коли ці переживання такі дуже межові, такі дуже такий високий ефект, то людина має нібито відщеплювати це, так? Щоб якось самозберігатися. І коли цей біль, ця травма, так, і це переживання втручання іншого, так, в свій організм або в свою психічну сферу стає таким межовим, так, то людина може відщеплювати ці ефекти. І людина починає функціонувати нібито роботизовано, автоматизовано. Знаєте, ви можете там бачити, коли людина так має такий неживий погляд. Так, як скляні очі якісь, або коли не можете зрозуміти, чи є контакт, чи людина з вами тут, чи ні. Це травма, так? Це обов'язково була травма в тієї людини. Так, або це межові переживання якісь, які людина не може витримати, і це треба відшепити. Для того, щоб психологи якось з цим можуть впоратися чи не завжди взагалі? Наскільки можна оцінити стан людини, яка потрапила ось саме в такі ситуації? Ну от зараз просто хочеться говорити про тих людей, про полонених, наприклад, так, які багато чого зробили надлюдського і пережили ті стосунки, ті неприємні моменти, з якими людина не може впоратись. Це важко, це подеколи навіть неможливо зробити і зрозуміти для себе, що це з тобою сталося, з тобою саме. Бо з іншими людьми, можливо, з ними такого не сталося, а тільки я це пережив. І як тепер жити далі? І що робити? Ну, біль, як правило, це такий сигнал, так? Сигнал організму, який привертає до себе увагу. Але коли цей біль такий є межовий, дуже інтенсивний, так, то ми відчуваємо це відщеплення, про яке я говорила. І потім ці границі психологічні і фізичні, вони порушуються. Людина втрачає базову довіру. Вона втрачає базову довіру до світу, до оточуючих, до себе, до держави, до взагалі справедливості якоїсь. Так, і це, звичайно, дуже важко відновити. І в ситуації попрання цих границь людина просто не в стані відстоювати свої права та якось про себе піклуватися. То людина потребує допомоги в цей час дуже сильно. І це пов'язано також з тим, що, розумієте, коли біль є таким граничним, то тоді людина відчуває себе ніби оголеною. І це відчуття сорому. Так? Це хоче заховатися так, кудись, так? Викликає відчуття сорому, бо нібито людина не винна в тому, що вона пережила, так? Але є сором через те, що вона через те прийшла. І коли ми думаємо, що захищаємо, коли, наприклад, там ті ж СМІ або різні люди там намагаються там піаритись якось на цій темі, то це дуже, ну, дуже шкідливо. Тому що коли болюча дуже тема, так. Так, тому що ці люди постійно повинні проходити ці спогади знов і знов. Це така ретравматизація. Коли людина ті ефекти, які вона відчепила, вона має повертати і знов переживати, але не з фахівцем, ні в якомусь небезпечному середовищі. А тоді, коли є недовіра, тоді, коли треба доказувати, що так і було.
Так. А як тоді бути близьким і рідним тих людей, які пережили? Насправді, тут ми зараз і про полонених говоримо, і, можливо, про тих людей, які у звичайному мирному житті пережили якісь страшні речі, ну, не знаю, там можуть бути і насильства, і побої, і все, що завгодно, так. Те, що граничить з криміналом, наприклад, так? І ті люди, які вже відпустило, вже відійшло, це все відійшло, але жити далі вони не можуть. І близькі люди, хто ж перший, хто з ними поруч? Це тільки ті родичі, близькі, які з ними кожного дня знаходяться тут, угу. Тут і зараз. І справді їм доводиться, мабуть, пояснювати, чи, можливо, навіть не пояснювати, а якось жити, співіснувати. І, як ви кажете, той ефект відчеплення, можливо, він постійно з ними. Тобто вони відчепили, але ж вони знову пригадують, і їм же треба з кимось поділитися і якось про це все розповісти, ці всі переживання, mm-hmm. прожити ще раз і ще раз. Ну, ці категорії вважаються недарма такими частково правовими, частково філософськими, частково психологічними. Тому що там, за одними теоріями важливо для того, щоб відновитися, людині повернути собі свою гідність. Так? А один із таких варіантів – це коли через правозахисну систему людина може встановити, що то був злочин проти неї. Так, це через довести свою правоту, угу. І довести це вже на рівні. Угу. Тобто одна справа, коли ти комусь розповісиш, що тобі близькі люди повірять, а інша справа, коли це все буде доведено. І покараний так. злочинець, але ж часто, особливо з полоненими, так не виходить. Так. І що тоді? Що рекомендують психологи в такому випадку? По-перше, потрібен час, звичайно, так? Не треба квапити, бо коли ця базова довіра, вона попрана, то її дуже важко повернути, так? І є, людина має бути поміщена в якусь таку безпечне середовище, так? Де вона може зрозуміти, що нічого їй не загрожує, там, спертися на те, що, не знаю, там, є той самий вигляд з вікна, до якого вона колись звикла, так? Є той самий захід та схід сонця, який все одно буде, незважаючи ні на що. Так, людина повертається додому, так? Там, так. Де комфортно і зручно. Так. Близькі повинні також розуміти, що з одного боку людині потрібні границі, бо вони були саме зруйновані, так? І не треба їх порушувати. Але дуже важливо для відновлення і взаємодія. Тобто така добра взаємодія. Навіть коли там приводяться приклади з концтаборів або ну, таких дуже жорстоких умов, то люди знаходили в собі сили якось існувати далі, коли вони могли відчувати свободу спілкування між собою. Так, просто сказати одне одному «доброго ранку» – це вже таке щось дуже підтримуюче. То важливо там проводити якийсь час разом, так, на природі бажано, якось там дати цьому певний час. І щоб був такий внутрішній діалог, який бажано буде супроводжуватися яким психологом-фахівцем. І про що я хотіла наголосити, про те, що це важливо, щоб це було максимально інтимно та конфіденціально. Бо для таких людей, для них публічність, вона постійно ретравматизує. І що є іншою стороною, бо немає так одного погляду на проблему. Суспільство, коли стикається з темою насильства, і таких межових насильницьких дій, як катування, то це шок. Бо люди, суспільство також сприймають, так? Людину, з якою ідентифікуються як свого співвітчизника. Так? І кожен розуміє, що він міг бути на цьому місці також. І це шок, це безпомічність, це страх, це розуміння, що нібито ніщо не може захистити, так? Ніхто не може гарантувати ту безпеку. І тому, коли людина жахається того страху, шоку та безпомічності, то людина починає то також трошки панікувати. І то вона починає шукати якоїсь опори, так, і якихось точок, що можна зробити, і щоб такого не було, на що можна спертися. І частина людей може просто отримувати також травму третього порядку,
так, і також переживати дуже такі схожі переживання, як і людина. А може бути інша історія, коли починають шукати, що зробив не так. Можливо, там дуже сухвало себе поводив, або там сказав не те, що треба, або вдягнула там надто коротку спідницю, або ну такі речі, розумієте? Себе звинувачувати, так? Так. Тому що щось було зроблено не так. З приводу стійкості такої, от так, якщо, наприклад, людина потрапила вже і хотілося б почути від вас поради, як від фахівця, від психолога, коли людина, наприклад, знаходиться в такій ситуації, досить для неї небезпечній. Як бути стійкою цій людині? На що треба спиратися, аби оцю гідність до кінця не втратити? Чи це взагалі можливо? Це дуже важко, звичайно, бо тут, я кажу, це постійно повторювати треба. Тут базова безпека, так, і це границя, це найважливіше, що є. Але тут важливо пам'ятати про власні сенси, так? Про власну самоцінність та про ту гідність, яку не можна відібрати, так? Бо вона притаманна людині від народження і гарантована державою. Так? Бо це важливі категорії. І людина, навіть якщо вона позбавлена свободи, вона ні в якому разі не може бути позбавлена цього права на гідність. Так? Ну, якщо вже так сталося, справді нічого не можна зробити. Ну, от візьмемо такі ситуації, вони, на жаль, але вони є у нас в нашому житті, і тим людям, які потрапляють в такі ситуації, здавалося, що це взагалі ніколи не буде такого. І зі мною так точно цього не станеться, так? Але трапляються випадки. І є люди, які переживають, які не можуть нічого зробити, але ну, сталося все. І тоді цій людині, яка не готова, яка не знає, як діяти, що робити, знівечене життя повністю, потім, щоб відновитися, дуже багато часу потрібно. І не тільки час спливає, а й людина вже навряд чи буде тою ж, якою була до цих всіх ситуацій. Можливо, їй якось підготуватися. Ну, я маю на увазі, що справді, якщо вже ви бачите, що з вами щось таке стається, чи можете ви хоча б себе залишити гідною для себе спочатку, так? А потім вже через деякий час, можливо, легше буде з цим впоратись. Можливо, ви зможете повернутися до тієї людини, яка була раніше, якою ви були раніше. Ну, якою були раніше, мабуть, навряд чи, бо це новий досвід, який треба інтегрувати і якось перетрансформуватися. Так? Але якщо таке стається, можливо, важко повірити, але якісь прості речі вони допомагають, коли є така опора на ті схід-захід сонця, так? На те, що щось відбувається в природі циклічно та незалежно від волі людини. Так? Або от щось таке, що важко порушити ну, якимись такими обставинами. І важливо те, що від ресурсу першочергового людини, це залежить, як людина зможе вийти з ситуації. Бо якщо та самоцінність, то вона сформована ще до того, так, то ці сенси, на які людина спирається, той фундамент, за допомогою якого вона керує своїм життям, то він допоможе справитися там. Бо важливо пам'ятати про свій сенс життєвий. Бо коли в такій ситуації людина опиняється, то ну, така найважливіша ще деталь, що вони втрачають відчуття майбутнього. Ага, тобто нічого вже не буде далі, нічого доброго. Ось це дуже важко повірити в те, що після цього можна жити, що можна вижити. І тоді, коли ця віра в майбутнє вона втрачається, тоді ну, людина падає духом. І тоді важко. Але є дуже багато випадків, коли людина якось справляється з тою травмою сама. То не можна сказати, що примусово треба надавати психологічну допомогу. Це також. Тобто не всі потребують психологічної допомоги? А ми повинні пам'ятати, що це така категорія добровільна.
Та? Якщо ми будемо примусово заставляти людину отримувати ту допомогу, то чим це відрізняється від насилля психологічного? Звичайно, це ж нічого не дасть. Навіть якщо так. людині, можливо, і треба ця допомога, але вона упирається і не хоче, то, звісно ж, ні до чого доброго це не призведе. І це добре, що ми зараз розуміємо, що можна щось зробити, так? Але ті люди, які хочуть вмерти, так, кажуть, що краще б я помер, ніж переживати оте все, що зі мною стається, то от їм найгірше, їм вижити важко, їм потім знайти себе важко, і найголовніше це як жити далі. От вони не знають, у них немає шляху, немає нічого. І якщо навіть вони повернулись додому, а там їх не підтримують, то взагалі, то вже, мабуть, справа суспільства підтримувати і звертати увагу на те, що стається. Я от хотіла вас запитати, чи вам часто доводилося працювати з людьми з подібними проблемами, і який успіх, найголовніший успіх для них, що їм потрібно було на даний момент, і з чим вам доводилось працювати, якщо можна, то коротко. Ну, найчастіше, що треба, це, звичайно, така психоедукація для родини, так? Бо люди не знають, вони не грамотні від природи, як поводитися з цим. І тоді ми розповідаємо родині, як треба бути, так? Надаємо якусь підтримку та опору, щоб близькі розуміли, що це, як це, так? І тоді, можливо, легше буде працювати з людиною. Ну, це звичайно, така найголовніша опора. І то достоїнство, на яке ми спираємося, і гідність, так і самоцінність, воно відновлюється потроху. Все ж за деякий час можна відновитися. Так. Так того, що було, можливо, не буде, але буде інше життя, буде інший досвід. Треба жити далі і треба бути гідним завжди. Це тут беззаперечно. Треба піклуватися не тільки про людину, так, яка цього зазнала. Це така достоїнство, це така суспільна категорія, так? І тому люди, які бачать або дуже чутливо це сприймають, вони також можуть отримати травму третього порядку. Так, перше, це людина, яка була в ситуації, друге, це близьке оточення, і третє, це люди, які бачать та переживають. Це люди, які можуть ідентифікуватися з жертвою. Так? Тобто виходить, що треба допомога усім, так? Тобто так. і тим всім. Людям потрібно розуміти, що відбувається. Коли цей хаос, цей жах, цей страх, цей безлад відбувається, те, що не повинно відбуватися, люди завжди шукають опори. І вони мають знати, де це отримати. В собі шукати вихід. В собі шукати вихід дуже важко буває, бо людині потрібна допомога. Психологи мають проводити психоедукаційні заходи, де вони повинні розповідати людям, як це, що це і як з цим бути. Але на цій темі спекулювати як така увага та піар, то дуже, дуже небезпечно, бо можна розгойдати той човен не в той бік. Тоді яким, дуже коротко, яким вихід повинен бути, будь ласка, для усіх наших глядачів, бо справді тема серйозна сьогодні, і якщо вже ми визначили, що і хворе суспільство, і тому що такі ситуації у нас трапляються в нашому житті, то допомога нам усім потрібна. Будь ласка. Ми повинні розуміти, що є достоїнство, є гідність, і це таке право, яке є природним, та, яке дається людині при народженні. І ми не повинні ні в якому разі це порушувати. То вдарити дитину, вдарити собаку, так, якось там розізлитись та накричати, там, струсити когось, так, хто слабше. Це завжди є прецедент, так, для того, щоб можна було задуматись, чи не порушуєте ви зараз чиїсь границі, чи не буде вам також страшно через те, що ці границі можуть бути порушені у вас. Так. Я вам дуже дякую, Юлі, що сьогодні ми змогли все ж розібратися і справді визначити, що є цінністю і самоцінністю.
людською і зрозуміли, що справді гідність надзвичайно важлива для кожної людини. Доброзичливість, ось мені здається, що це буде такою дією, яка допоможе нам зблизитись і робити тільки добрі, толерантні дії, які допоможуть кожній людині. Тільки так, якщо вже це є у нашому суспільстві, в нашому житті, то ми можемо тільки таким чином діяти. І взаємна повага, звичайно, взаємна так. повага. Тому я так сподіваюся, що так і буде. Дякую вам. Дякую вам. А нашим глядачам хотілося б справді побажати і поваги, і взаємоповаги, і гідності, і так, щоб кожен ваш день був добрим, щасливим і доброзичливим. Зустрінемось вже завтра з вами. До побачення.